Множинні поранення обличчя, рук та ніг. У Дніпропетровській обласній лікарні імені Мечникова до операції готують двох бійців зі Сходу України. Евакуювали їх 23 квітня увечері. Вони потрапили під обстріл в районі селища Славне Донецької області. Там вони були на чергуванні. Зараз загрози для життя немає, увага лікарів нині прикута до зору поранених. Хлопці бачать лише тіні, їх обох готують до операції. Решта поранень – це велика кількість уражень дрібними осколками, вони не є небезпечними. Один військовий, йому 24 роки, родом із Запоріжжя. На війні із 2015 року був добровольцем, із 2019-го – солдат Збройних сил України. Іншому 38, він сержант ЗСУ, родом із Кривого Рогу. На передову пішов у 2014 році також добровольцем. Была громадная угроза, чтобы осколки, мелкие осколки не проникли в мозг. Однако компьютер показал, что, слава Богу, только прошиты мягкие ткани. И сегодня нет никакой опасности, что будут осложнения именно черепно-мозговые. Сохраняется контузия, что не позволяет проводить более широкую терапию. А в целом ребята хорошо настроены, молчаливые, очень просят всех врачей сохранить зрение.